Процесор Дюсселе, німецький, перекладається як солодка Леа. Трохи таки з опушенням. Може бути досить крупний в цьому році. Середня кількість плодів, бо воно, куди вони всі пропали, я не знаю, куди в цьому році. Всі агроси, деякі сорти, які я ще, в принципі, не пробував. Не знаю, кудись вони пропали. І мої кажуть, що, ну, вже, звісно, трохи під'їли, але основна маса, я не знаю, чи пташки, чи, в принципі, тут все огрожено, щоб якісь собаки чи дикі тварини, то не повинно бути. Сорт стійкий, не хворіє, колючки є. Це питомник Крамера, німецький, їхній сорт, по-моєму, виведений Крамером. Може бути крупніший, і кажуть німці при нормуванні, що набирає насичений солодкий смак. Но я його так особо, ну, трохи пагонами нормую. Зараз він трохи вийшов, я на всякий випадок. Чуть більше пагонів. Він, в принципі, в мене омолоджується, бо вже став погано плодоносити. Чим хороший? Він ніжний, без лишньої кислоти. Шкірочка має. Шкірочка не жорстка і має мало кислоти. Приємний на смак і на німецьких форумах, в принципі, його хвалять. Хоча я теж вже його вирощую давно. В принципі, як він тільки з'явився в продажі. Ну, на даний момент він вже перестигший. Шкірочка дуже тоненька. Ну, в такій стиглості. Вона тоненька і не жорстка. І без присмаків таких, як в деяких сортах є гірченка чи кислота. А цього. Ну і кажуть, що він може бути солодший. І, в принципі, в мене на початку, коли він був молодий, ну, завжди хорошо він плодоносив. І ягода була в основному крупна. Зараз вже, не знаю, можливо, ці пагони, я їх потім підніму. Молоді. Залишу пару. Одна-два стебла. Тут деякі залишав для розмноження, але зараз не розмножую так багато. Ну, там для друзів по обміну. Того, що в мене, в принципі, я підозрюю на вірусну хворобу якусь. Вона, ну, на деяких кущах проявляється. То я і не особо хочу розмножувати, щоб нікому не розповсюджувати цю хворобу.